Привіт, я Олег Маламуш, режисер мультфільму «Викрадена принцеса». Ми зі школою «Проджектор», де я викладаю курси 2D-анімації та сторібордування, підготували для вас декілька порад. Зараз я покажу і розкажу, як навчитися малювати швидше на базовому рівні. Малювати ви можете як в діджитал-середовищі, так і на папері. Принцип швидкого малюнку базується на створенні одно або двох хвилинних скетчів людей, тварин або середовища. Практикуватися в швидкому малюнку ви можете в місцях, де багато людей, або використовуючи фото. Коли починаєте малювати скетч, вам потрібно окреслити силует пози людини. Це необхідно виконати за одну хвилину. Ваші скетчі спочатку не будуть ідеальними, але після першої сотні вони стануть більш зрозумілими. А коли ви дійдете до тисячі, вони стануть повноцінними графічними роботами. Ви не повірите, але тисячу скетчів по одній хвилині ви можете зробити всього за 17 годин. Завдяки цьому методу ви не просто навчитеся малювати, але й в рази збільшите швидкість скетчингу. Дякую за увагу і бажаю вам успіхів!